Андрей, вітаю вас на своєму каналі. Вашою увагою сьогодні ось така от продукція «Товар з Англії». Як починає дощ падати. Ось такий от пилосос фірми «Хітан». Де у нас моделька? От ТТБ. Що у нас? 785 Вк, виходить так. Виробництво Чина, 1,4 кВт, 30 літрів. Тут перед тим, бачите, розетка є. 1720 Вт, англійська вилка. On-off. Перед тим, як продавати, я стараюся його зібрати і зробити ревізію. Ну, він, типу, якби був один раз в роботі, це зрозуміло, там два. Але все одно треба десь попромити, продути, типу, от, подивитися. Тут, типу, подивитися, не хочу витягувати, чи щітки, я маю на увазі, буває деколи такі, що контакти вилазять, типу, ну, от. Ну, зробити ТО. В суті, з тих титанів, якби, як на мене, так, ну, моє таке враження, такий самий путьовий пилосос. Один з самих кращих, от така моя думка, бо досить, по суті, гарно зроблений. Бачите, в ньому от тут вже і всюди резиночки стоять, такі, як знаєте, вібраційні свого роду. Уплотнітель от стоїть, типу, щоб шум поглощало. Тут, де мотор, уплотнітель стоїть. Так же само тут. Бачите, досить так цікаво і досить гарно зроблено. Ну і досить гарна в нього тяга, якби порівнюючи. Ну, якось так. Кожен цей пилосос має якусь свою конструкцію. Ну, цей досить, по суті, гарно зроблений. Бачите, 10 метрів кабель, англійська вилка. Ну, якось так. Все, дякую. Гарного дня вам. Будь ласка, до побачення.